Отдых в детских лагерях Донецкой области летом будет проходить в обычном режиме. Средняя стоимость путевки на одну смену – 3 500 гривен. В регионе откроются более 60 загородных детских оздоровительных комплексов, а также более 1000 пришкольных лагерей. В целях безопасности работников оснастили тревожными кнопками, при нажатии на которую приезжает наряд милиции. Продолжают работать пансионаты на Азовском побережье и в Святогорье. В Берлине Донеччини з 5 квітня розпочалися вже зміни. Ми туди підвозили і продукти, і діти були. Більше того, проходили батьківські дні, як завжди бувають в неділі. Батьки приїжджали, провідували дітей. І, скажімо, уже в травні, коли була друга зміна, коли після другого, скажімо, травня, да, коли вже напруження збільшувалося, але жоден із батьків не забрав своїх дітей з табора передчасно.